Тимчасово 18 і 18 грудня призупинили навчання у Борщівському, Заліщицькому, Теребовлянському та Тернопільському районах. А от школярі з Шумського району до школи підуть аж у четвер, 20 грудня. В інших районах області навчання не припиняли. До школи діти не пішли лише в окремих селах та селищах. Там, де неможливо було добратись до школи через заметені дороги або через відсутність світла. Через негоду сьогодні залишились вдома 23 тисячі тернопільських школярів. Зважаючи на те, що ми два дні цього тижня не будемо вчитися, тому будемо відпрацьовувати 22 грудня в суботу, буде 4-денний робочий тиждень за понеділок 17 грудня. І 29 грудня, зважаючи на те, що всі будуть працювати, в тому числі і педагогічні працівники будуть відпрацьовувати за 31 грудня, будемо відпрацьовувати за 18 грудня. Усі дитячі садки міста сьогодні працювали за звичним графіком, кажуть управлінні освіти. Правда, заповнені були лише наполовину. Батьки, які мали можливість, залишали дітей вдома. Школи Тернополя працюватимуть вже з 19 грудня, коли територію біля закладів розчистять і діти зможуть без проблем добратися до навчання.